зменяться все. Так, ми в ефірі. Класно. Доброго дня, шановні слухачі. Дякуємо всім за те, що знайшли час і прийшли на сьогоднішній вебінар. Мене звати Антон. Я менеджер з продажів, а також зі мною наш менеджер Олеся, менеджер складів. Як ви знаєте, ми проводимо серію вебінарів на тему, як заощадити кошти на логістиці та складах. Правильно, для Amazon-продавців. Так, наша компанія «Питання Logistics» є експертом у сфері логістичних та складських послуг для e-commerce підприємців, тобто Amazon, eBay, Shopify, Walmart та інші. Так, і давайте трохи розповімо про нас, можливо, хтось вперше і, можливо, про нас щось не знає, не чув раніше. Ми робимо логістику з України, Китаю, в США та з інших цікавих країн. Так, у нас є склади в США, в Канаді та Великобританії. Так, все вірно. Обожнюємо складні перевезення, можемо доставити бавовну нашим сусідам навіть, якщо необхідно. Так, у нас в США також є 4 склади. Це Лос-Анджелес, це Даллас, Нью-Йорк і Нью-Джерсі. І саме найкрутіше, в нас 8 років досвіду роботи з Амазоном. Ми працюємо з 2013 року, знаємо дуже багато і можемо цим ділитися з вами. Ну що ж, чудово. Мені здається, тепер ми знайомі. Навіщо ми це почали? Тому що теоретичних знань в вільному доступі досить багато, але тема вебінару – саме розкрити якісь питання через призму нашого досвіду і підкріпити реальними кейсами то, що ми пережили, чого в інтернеті насправді доволі мало. Тож, сьогоднішня тема у нас вебінару яка буде? Отож, сьогодні ми розберемо саме терміни придатності, тобто розуміння важливості термінів придатності товарів, як не втратити гроші та ваші товари. Ми також розберемо особливості обробки, контролю товарів та їхнього зберігання на складах, особливо наших. А, класно. І, наскільки я знаю, в мене тема тонкощі логістики косметичних засобів та продуктів харчування. Це доволі цікава тема, що твоя, що моя. Так. Тому що ж, я думаю, почнемо, Олеся, так? Так, так. Ну, давай почнемо з того, які ж продукти підпадають під категорію продуктів з терміном придатності. Ну, мені здається, що всі продукти харчування, косметика, бади, що ще є, м'ясо, молочка, все, де написан термін придатності, він, навіть я дізнався, на алкоголі є термін придатності. Навіть. Так, так, все вірно, це всі продукти, що ми вживаємо в їжу, або ж наші улюбленці вживають в їжу, косметичні засоби, засоби гігієни, для чищення, миючі, медичні та багато чого іншого. Також будь-який продукт, що має позначку PAO. Знаєш, що це? Я думаю, ти мені зараз розповіш. Так, звісно ж, це period after opening. Тобто продукти, які от умовно, ти знаєш, там дивишся, купив кремчик, і там пише, коли ви відкриєте, там термін придатності 12 місяців. Ось. Ага, з терміну відкриття. Так, так. Окей, які вимоги до таких товарів у Амазону, наскільки я правильно розумію? Так, в Амазону є справді свої вимоги до таких товарів. Почнемо саме з формату. Наприклад, якщо це товари медичного призначення, то Амазон вимагає, щоб формат строків придатності був в числовому форматі і обов'язково спочатку рік, потім місяць, а потім день. Для інших товарів вимоги не такі жорсткі. Наприклад, Амазон вказує, що бажано використовувати числовий формат дати, але знову ж таки бажано. І дати з алфавітним скороченням місяця також прийнятні. І також можна використовувати скорочені формати, там, наприклад, лише місяць і рік. І відправляючи на Amazon товари з терміном придатності, необхідно враховувати, що на момент реєстрації в центрі виконання замовлення Amazon всі продукти повинні мати достатній термін придатності плюс додаткові 90 днів. Дуже цікаво. Щось я заплутався. Можеш пояснити, будь ласка? Так, ну, наприклад, уявімо, є от пляшка бадів і є там 240 пігулок. Одна пігулка на кожен день. Тобто мінімальний термін придатності 240 днів. Правильно? Так, так. Ну, так, для того, щоб спожити. Плюс має бути додаткових 90 днів
Тобто це становить 330 днів для того, щоб людина там можливо замовить і, наприклад, буде приймати пізніше. Ну, для того, щоб насправді було придатне для споживання. Чоловіка 90 днів. Все, тепер я зрозумів, наче це не так складно, як з самого початку показалося. Так, так, але це ще не кінець. Ага. Тепер я розкажу, які вимоги саме до пакування товарів з терміном придатності. Щоб Амазон їх прийняв, а ну, склади їх якісно і ефективно змогли там обробити. Наприклад, усі упаковки мають мати термін придатності на пакування товару, на кожному айтем і ну, на кожному предметі всередині. Тобто, якщо це сет, то бажано, щоб на транспортних коробках був цей термін придатності. Також не можна приховувати термін придатності і вміст їх, тобто там інгредієнти. Ну, наприклад, там буває, що хоче там додатковий лейбл наклеїти, там не знаю, назву і так далі. І в такому разі потрібно враховувати, що він не має перекривати вміст і не має перекривати оригінальну там дату придатності. Так. Навіть смішно. Так, ну. Можливо, хтось вже пробував схатрувати. Так. Також потрібно врахувати, що кожна транспортна коробка має містити товари з однаковим терміном придатності і ну, для кожного асіна. І про це важливо пам'ятати, особливо преп-центра, оскільки на наших складах можуть зберігатися товари з різними термінами придатності. І коли ми готуємо такі товари для відправки на Амазон, ми завжди пакуємо їх в різні коробки. Ну, тому що це вимоги Амазон. І якщо товари термін придатності, який закінчився на момент надходження до Амазон, вони можуть бути утилізовані. Так, і вам доведеться ще й за це заплатити. І предмет інвентаризації та на утилізацію не може бути повернуто власнику в такому випадку. Тому так. А ти знаєш щось про Meltable Season в Амазон? У мене є думки з цього приводу, але я не дуже впевнений в цьому. Мабуть, краще ти розповіш. Так. Ну тож, Meltable, тобто той, що плавиться, той, що топиться. Так, зрозумів. Так. Найпікніший сезон в США. Так, так, найгарячіший. Це сезон, він триває з 15 квітня по 15 жовтня. І це, по суті, сезон, в який Amazon перестає приймати товари, які можуть плаватися, зіпсуватися під впливом високої температури. Ну, тобто, наприклад, там шоколад, якась косметика. І продукти, які в цей сезон заїжджають на Amazon, які під, ну, підпадають до цієї категорії, можуть бути знищені, утилізовані. Так, і ці продукти, це, ну, ці продукти підпадають продукти, які не витримують температуру від 75 до 155 по Фаренгейту, ну, тобто там до 69 по Цельсію. 70 градусів. Нічого страшного. У мене є реальний кейс, насправді, такий навіть. Так, як так, клієнт звертався до нас з проханням привезти вантаж з Китаю, там певні, не буду казати що, певний товар, і в нього був досвід, він відправив 20-футовий контейнер, і все розплавилось ще в контейнері. Якраз в цей сезон потрапило до Лос-Анджелеса, Лос-Анджелес це взагалі просто найгарячіша точка в США, і на цей сезон саме весь контейнер просто поплив. Все. Так. Тому так, ну, ми розповідаємо це зараз, для наших клієнтів це будуть як знання на майбутнє. Щодо Amazon, він просто не хоче втрачати свою репутацію і не хоче, щоб там клієнти, які умовно там отруються, чи просто будуть задоволені товаром, щоб скинули вину на них. Тому от вони такі обмеження і ввели. Тому якщо це вже нашим клієнтам, якщо ви продаєте вже такий товар, то бажано, щоб ви до 15 квітня змогли вивезти його з Amazon, наприклад, там на інший склад, оскільки Amazon його просто знищить. Ага, ну насправді це дуже цікаво, я про це не знав. Мені дуже також цікаве таке питання, як відбувається процес зберігання відправок таких товарів з наших складів. Ну, мені дуже цікаво. Так, ну тож, по-перше, це те, що ми роз'являємо в складах продукти по термінам придатності для того, щоб контролювати. Ми розуміємо, що наші клієнти там умовно не мають багато товарів, у них є свої бізнес-справи, і тому вони не можуть проконтролювати усі процеси. І в такому випадку це контролюємо ми, тобто умовно про відправці ми відправимо товар, термін придатності якого найшвидше втікає.
для того, щоб не виникла ситуація, що, наприклад, ми відправили свіжіший товар, а інший, який прийшов раніше, якого термін придатності закінчиться, може зіпсуватися просто. І також ми нагадуємо нашим клієнтам про те, що термін придатності підбігає до кінця. Ну і знову ж таки пам'ятаємо про ці додаткові 90 днів, які потребує Amazon. Тобто використовуємо принцип там перший прийшов, перший пішов. Ага. Так. І зараз у нас це відбувається завдяки нашій VMS-системі. Ага. Так, ми інформуємо наших клієнтів особисто, проте зробимо невеличкий анонс. Хто скажете, чия? Давайте. Так, невдовзі у нас буде власна CRM-система. Так. А, наскільки я знаю, просто більшість про неї кажуть, я вже там близько 10 років, мову там, ну, певний досвід є, і всі, кому звертаєшся, такі, у нас буде CRM-система. Такі, знаєш, це вже як міф логістичний. Да? Так, так. Ну, у нас це вже скоро увійде в реальність. І що це значить особисто для наших клієнтів? Клієнти зможуть контролювати і відслідковувати свої нові поставки, залишки, відслідковувати відправлення, отримувати інвойси, автоматизувати FBM відправлення. Так, контролювати терміни придатності цих товарів, тобто вони їм не доведеться там чекати або перепитувати нас, і багато чого іншого. Тобто процес взаємодії контролю буде максимально спрощений для наших клієнтів і мінімізує можливі помилки. Ага, також, наскільки я знаю, там буде окремий розділ, де можна буде відслідковувати статус доставки нових вантажів. Так. Та, тільки на наші склади. Так, добре. Наскільки я зрозумів, ти прям все вже розповіла, так? Тому, мені здається, почну я. У мене, наскільки я знаю, це тонкощі доставки, саме транспортування вантажу, косметичні вироби та продукти харчування, так? І перше, на що я хочу звернути увагу всіх клієнтів, це те, щоб вони дивилися тонкощі специфікації та документації. Ми умовно з тобою розуміємо, що є основні країни для продажі на Amazon. Перше – це США, як завжди. Далі в нас йде Європа, це топ-2. Третє йде, скажеш, що які країни ще можливо? Так, США, Великобританія, так Європа, Канада. Канада, UK, Японію. UK, Японія і Австралія. Все вірно. Це основні маркетплейси Амазону, так? І потрібно звертати увагу саме на труднощі специфікації документації в цих країнах, так? Ми не кажемо виключно про США, але перед тим, як починати експортувати таку продукцію, зв'яжіться з логістичною компанією, дізнайтеся, які там певні сертифікації чи документації потрібно. Чи знаєш ти, яка організація в США відповідає за це? Food and Drug Administration. Так, так, це FDA, як вона там, адміністрація, так? А вона відповідає як за продукти харчування, так і косметичні вироби. Вона також і між тим відповідає і за медичні вироби. Коротше, все, що потрапляє в людину, чи на людину, чи в людину, повинно бути через цю адміністрацію. Все, це США. Це прям. І саме цікавіше, що саме їжу можна отримати там вартість реєстрації FDA там 100-200, 300 там, до $700. Mm-hmm. А косметика дорожча. А от медичні засоби там і до $30,000 до 70 доходить в залежності, що саме цей медичний засіб робить. Коротше, це прям супер круто. А Великобританія та Європа – це регламент ЄС, у них є певні регламенти щодо продуктів харчування, а також певна адміністрація, яка яка? Ти знаєш адміністрація? European Safety Food Authority. Так, так, так. І Європейська комісія, яка перевіряє, саме через них потрібно дізнаватися про вашу специфікацію. Так. Японія. Ну, це просто найкрутіша страна. Повинні відповідати вимогам Міністерства охорони здоров'я, праці та соціального забезпечення. Австралія. Ну тут також є певний департамент їх держави, який відповідає за копичні засоби, і наступний департамент, який відповідає за продуктів харчування. Я не буду його озвучувати повністю. Якщо бажаєш, тільки ти можеш. Ой. ФАНС, якщо хто не знає, це ФАНС. Також Канада. Ну, Канада досить легко. Там вимогам Health Canada. Продукти харчування Food Inspection. Саме там.
Тобто, якщо ви намагаєтесь щось транспортувати, вперше вантаж, якісь косметичні та або засоби, або продукти харчування, зв'яжіться з цією організацією чи департаментом для того, щоб з'ясувати, що вам необхідно для того, щоб саме експортувати і імпортувати цю продукцію. Добре, скажи мені, як можна, чи знаєш ти просто, які в тебе є ідеї з того, яким шляхом можна транспортувати цей вантаж, ну, умовно там? Ну, от ти сьогодні вже почав про контейнер говорити, про цю ситуацію, мабуть, морські. Так, все вірно. Ще що якісь є? Ну, звісно ж, авіа, і? Ось, ну і траки. Добре, все правильно. Морські, почнемо з морських, все правильно ти сказала. Морські перевезення є популярним вибором для великих обсягів вантажу. Але є деякі нюанси, цікаві нюанси. Саме про те, що я сьогодні казав, порушення температурного режиму. Тобто хтось вирішив зекономити і відправити вантаж яким чином простим генеральним контейнером. Все класно, класно, але все, що було ну, саме в контейнер, воно поплило. Все, там фантики залишились і все. Це раз. І два, найкрутіше, що може статися з вашим контейнером простим, це затримка в пристані. Так? А навіть якщо ви користуєтесь спеціальним контейнером, про це ми поговоримо пізніше, але затримка в порті. Що може статися з затримкою в порті? Ну, правильно. Затримка. Так. Тобто, різні фактори, які можуть вплинути, але якщо навіть це РФ контейнер, в нього певний також запас, в нього є певні там збої, може бути, і тому подібне. Тобто, затримка, так. Так, до речі, що ти глядачам, що таке РФ контейнер? Це рефрижераторний контейнер. Так, це спеціальний тип контейнера, який використовується для перевезення температури чутливих саме вантажів, зокрема продуктів харчування. Зокрема, його конструкція передбачена так, дозволяє підтримувати певний температурний режим протягом усього режиму перевезення. Так? Що, дозволяє продукти зберігати свіжими та надійно захищає від псування. Насправді він робить температуру від мінус 25 до плюс 25 раз. В нього є моніторинг температури, тобто контроль. Тобто ти можеш по приїзду подивитися, чи скакала температура в тебе. Тобто в тебе вказано там мінус 4 – це температура, якою потрібно транспортувати. І ти можеш переглянути кожного дня, як воно відбувалося насправді. Це саме про затримки. Утримання свіжості завдяки тому, що він контролює так свіжість продуктів і запобігання замерзанню. Тобто це вимоги саме рефрижераторних контейнерів мають запобігати замерзанню в місту, так, що зберігає. Тобто якось так відповів на твоє питання, так? Тобто чому, як ти вважаєш, всі використовують саме морський контейнер? Ну, по-перше, вони мають великі потужності, тобто можна багато переправити. Ті ж косметичні засоби, тобто так, чи продукти харчування, і це все в одному контейнері. Не потрібно розподіляти, наприклад, як от траками. І це робить морські перевезення ефективними з погляду ну, економії витрат на доставку. Все правильно, тому що контейнер, в залежності від якого контейнера ми спілкуємося, це 20-40-40 хайків, вміщає в себе достатньо вантажу, ніж ті ж самі авіо чи ті ж самі LTL. Так? Можна всунути набагато більше. А навіть там є більше контейнерів, ніж 40-ка хайків. Але є тривалість доставки. Морські перевезення зазвичай більше часу порівняно з авіа чи LTL. Так? Упаковка та зберігання для морських вам потрібно, вимагає додаткової уваги до упаковки, тому що ми не знаємо, що станеться в морі. Потрібно розуміти, як саме запакувати. Ну і саме про рефрижераторний контейнер я вам вже розповів. Найцікавіше про нього те, що він є 20-ка і 40-ка. І ми колись шукали 20-ку в Китаї. Ну, це, мені здається, найрідкіший контейнер, який в світі взагалі існує, але ми знайшли його. Це саме для того клієнта, у якого все там в контейнері знищилось. А наскільки я пам'ятаю, він теж був на 40 тисяч доларів. Ну, коротше, було весело. Добре, ми перейдемо до наступного. Що ти вибираєш? Ну, давай авіа. Авіа. Клас. Авіаперевезення є швидким, зручним способом доставки, але також є певні виклики. Це у авіа ще більше обмежень щодо заборонених предметів, якщо ми знаємо, що косметичні засоби та продукти харчування можуть містити інгредієнти або складові, які заборонені просто, тобто ти не зможеш їх поставити. Це може призвести до складних перевірок, вимагати додаткової документації, якщо ну,
будуть прохати. Упаковка. Чому саме упаковка? Тому що ти можеш перевозити як пасажирськими бортами, так і грузовими бортами. І ми потрібно розуміти, що різна висота палети, різні габарити, різні бокси. Тобто важливо забезпечити як належну упаковку, щоб запобігти пошкодженню так під час перевезення. Так само ще потрібно подумати, яким чином зробити палету таким чином, щоб вона влізла в цей бокс. Тобто всі ці виклики можуть впливати на логістичний процес та саме на вартість. Так? Якщо ми знаємо, авіа що в нас? Ну, це найшвидший транспорт. І найзатратніший. Так, найдорожчий. Тобто тут потрібно прям планувати. Колись у нас був клієнт, то реальний кейс, у нас був клієнт, можливо, ти рекламу цю чула в Києві, коли привозили саме рибу. Так. І ми возили рибу авіа. Ага. Саме там лосось, коротше, все нормально. І там сухий лід, бокс спеціальний, там, коротше, все було класно. Бо треба реальний кейс авіа. Дійсно було супер круто, тоді ми там нормально. Так, які важливі аспекти авіаперевезення ми знаємо? Це ти вже сказала. Це швидкість. Так, пунктуальність. Це основна перевага авіаперевезень. Якби ж то у нас зараз ще працювало авіа, у нас було б ще швидше. Але маємо, що маємо. Тобто, що вам допомагає авіа? Правильно зберегти свіжість та якість продуктів. Класно. Не далі. Буде затримки в портах. Хто знає. Контрольовані умови. Так, авіаперевезники зазвичай зберігаються в спеціальних умовах та контролюються температурою та вологості. Так, це є дійсно, і я тобі казав, що є дійсно бокси, в яких ми перевозили рибу. Це було зберегти умовно якість продуктів, що перевозить. Авіа, глобальне охоплення. Тобто, тобі не потрібно вести там в порт, спорту вести LTL-ом, ти можеш там в авіапорт завести і там же там умовно там 5 миль проїхати чи там 5 кілометрів, в залежності куди ти везеш. Тобто ідеальний вибір для міжнародних поставок. Безпека та захист. Так, авіаційні перевезники мають строгі правила та стандарти безпеки. Ну тут ніхто не поспорить. А для перевезення харчових продуктів та косметики це дозволяє забезпечити безпечну та надійну доставку. Ну, я вартість перевезення, як ти сказала, може бути дорожчим порівняно з іншими видами, такими як LTL чи морськими. Тобто, транспортування косметики та продуктів харчування авіаційним транспортом підпорядковується ряду правил та обмежень з метою забезпечення безпеки, здоров'я та збереження якості товару. Так? Тобто, що ми можемо сказати про авіаперевезення в залежності з морськими? Ми не можемо той самий об'єм, який ми собою маємо 40-ку хайків, відправити авіа. Ми насправді можемо це зробити, але це буде коштувати ну, просто як 10 контейнерів таких самих відправлених морськими перевезеннями. Обмежений температурний режим. А авіа не може дати від мінус 20 до плюс 25. Є певні обмеження. Заборонені предмети. Деякі косметичні засоби, які містять легкозаймисті речовини або несумісні інгредієнти, можуть бути заборонені для перевезення. Ну і, мабуть, якісь медикаменти також. Так. Там такий перелік, що можна гуляти і гуляти. Особливі дозволи. Два. І найцікавіше, що мені здається, оманливі та обмежувальні об'єкти. Це дуже цікаво, насправді. Деякі косметичні засоби або продукти харчування можуть включати обмежувальні об'єкти або речовини, які можуть бути використані злочинцями. А? Ти цього явно не чула. Такий товар можуть обмежувати або заборонити для перевезення авіаційним транспортом. Зрозуміло? Ага, цікаво. Так. І що я тобі скажу? Який у нас останній вид транспорту? Так. LTL, так, або FTL, як вам подобається, який залежить від кількості вашого вантажу. Так, це дійсно метод логістики, який дуже круто використовується саме для перевезення таких товарів. Це можна займати як палету, так і весь трак. Які є плюси, як ти вважаєш? Ну, які є плюси? Ну, по-перше, це те, що, ну, грубо кажучи, можна найняти водія в будь-який момент. Контроль температури, можливо, так, якийсь. Так. Перший, що мені здається, ти правильно все кажеш, але перший, мені здається, плюс. Я думаю, ти гуляла по Києву і бачила дуже багато рефмашин. Вони використовуються і там, а возять продукти в супермаркети. Тобто машин насправді набагато більше, ніж контейнерів чи літаків, чи боксів для літаків і тому подібне, тобто більше.
І тут саме крутіше, що можна робити консолідацію відправок. Так. Просто консолідації вашого продукту. Це просто, мені здається, викликання логістів. А насправді є реальний кейс. Та парам-пам-пам. А колись ми робили консолідацію Україна-США, і нам приїхав реф-машина, реф-фура. Тобто вона по об'єму та ж сама, але знаєш, відрізняється. Крюк посередині, таке місце для крюка. І воно дуже заважало пакувати машину, тому що ти розумієш, що ти ставиш палети, потім коробки. Але є навіть фури. Реф, який тобі доставить, тобто рефрижераторні фури. А, тобто, це можна робити. Консолідація вантажу – клас. Дуже класно. Контроль температури – два. Менше ризиків пошкодження. Тому що, ну, по-перше, хто використовує машини, він, ну, явно там не 20 тисяч кілометрів збирається проїхати, так? І можна зафіксувати, зробити. Тобто тебе не буде штормити, як в морі. А, так. Точність доставки, тому що LTL машина приїжджає саме куди потрібно, у супермаркет чи реальний кейс доставляли вино колись. Також. І там потрібно зібрати було з всієї країни і відвезти в Україну. Ага, наскільки я знаю, то також можна якось відстежити краще. Ну, так, є так. GPS, що зараз. Ти правильно кажеш, кожну машину можна відстежити. Ефективність витрат, тому що LTL машина насправді, ну, скажімо так, буде, ну, можливо, дешевшим способом, ніж морські відправки. І що мене ще цікаво було про LTL? Добре. Загалом LTL – це добрий варіант для перевезення косметичних засобів та продуктів харчування, якщо потреба контролю якості, є контроль температури. Чому? Тому що там також є бокс, який зберігає все там, що необхідно. Та ефективність витрат. Він дозволяє забезпечити безпечну та швидку доставку товарів відповідно до ваших умов, що забезпечує збереження якості, правильної якості та безпеки товарів протягом усього процесу логістики. Ну що ж, мені здається, я розповів про всі види, ти розповіла також про склади, правильно? Так, я думаю, що інформації достатньо. Можливо, якщо будуть якісь питання, можете задавати в коментарях. Дуже дякуємо, що нас дивилися. Дякую тобі, Антон, за цей вебінар. Так, дякую тобі також. А що, ви можете написати в коментарях насправді теми, які вас цікавлять, і ми завжди вам про це розповімо. Я хочу також наголосити, що пам'ятайте, що у нас є власні сервіси доставки, а саме такі круті, як Україна, США. А кожні два тижні відправлення власного консолідації контейнера на Q4 ми збільшуємо це. А Китай. США. Так, відправки контейнерів кожного місяця. Так, давай. США. Канада відправки LTL хоч кожного дня. Насправді ми розширюємо свою сітку агентів. І зараз ми вже доставляємо вантаж, ну, кожною відправкою в США, Нью-Йорк, Майамі. Ми відправляємо цією ж машиною, відправляємо UK, Німеччина, Австралію і Японію. Тобто, якщо у вас є певні запити, звертайтеся. Також я хочу сказати, що у нас є Олеся, яка відповідає за два склади, а саме такі, як Нью-Йорк, а нас три склади. Нью-Йорк, Нью-Джерсі, UK, так? UK. Але пам'ятайте, що у нас ще є Даллас, Едісон, Лос-Анджелес, Канада, Гамбург, Китай. Україна. Україна, так, до речі. Так, ну що ж, прорекламували логістику, прорекламували склади. Нічого важливого ми не впустили. Дякуємо всім. Дякуємо. Дуже вам дякуємо. Чекаємо на новому вебінарі і на ваші вподобайки. Па-па!